Навчально-тренувальний збір у Поляні Свалявського району. Збірна України тренується у будь-яку погоду, бо планів багато, а відбіркові матчі Чемпіонату Європи 2017 вже зовсім скоро. Сложність тренувань в тому, що за короткий срок гра перша відборочного цикла на Євро 2017. И мы начали подготовку, все съезжаемся с разных чемпионатов, Россия, Польша, Беларусь, Украина. И за короткий срок нам надо сыграться и наработать нашу тактику, которую дает нам тренер. Потрапити на Євро-2017 для нашої збірної – непросте завдання. Та плідні щоденні тренування у хороших умовах обов'язково дадуть результат. Ми готуємося зараз к відборочним іграм Євро-2017. Условия здесь очень хорошие, воздух вообще замечательный, поле супер, все условия созданы для подготовки. У нас первая игра 22 числа, а вторая 27-го. Вот до 22-го, наверное, мы здесь будем готовиться, потом во Львов на игру. Надо настраиваться на победу, давать бой. Головний тренер дівчатами пишається, але спуску не дає. Тішиться, що й не приїхали на Закарпаття, футболістки стали активніші і працьовитіші. Закарпаття, безпосередньо Поляна, вибрана дуже свідомо, тому що умови для роботи дуже якісні. Мається на увазі само розміщення в Софії і безпосередньо спортивна арена. Тренуватися на такому полі – одне задоволення. Ми все зробили для того, щоб рівень поля, рівень роздягалень, рівень проживання збірної України був максимально комфортним, і тому вони вибрали саме нас. Уже в четвер, 22 жовтня, українки стартують у кваліфікації континентальної першості матчем із жіночою збірною Румунії. 27 жовтня синьо-жовті зіграють із командою Франції. Обидва матчі відбудуться на стадіоні «Арена Львів».